Вода, повітря, ґрунт – усе це безцінний скарб, який людство поглинає через свою недбалість. Природні ресурси не встигають відновлюватися. Активісти одразу кількох кліматичних організацій в Україні створили звернення, де закликають переходити на відновлювальну енергію. Зокрема, в нашому регіоні це відмовитися від планів добудови Хмельницької АЕС. Як варіант, кажуть, в енергетичному кластері – пуск механізму створення енергокластерів. Ми звертаємось до політичних партій, аби вони лобіювали питання, які стосуються відновлених джерел в Україні, аби Україна поступово переходила на 100% відновлених джерел енергії до 2050 року, як варіант. Також, аби підносились питання, які стосуються енергоефективності. Активісти кажуть, у держбюджеті потрібно передбачити кошти на екотранспорт та підготувати якісну законодавчу базу. Текст петиції вже підтримало більше 3000 людей. Є в плані зібрати 10 тисяч підписів по усій Україні. Зараз є близько 4000 підписів, поки маємо час. Маємо час до 20 вересня цього року. Адже саме 20 вересня в Києві буде проходити міжнародний кліматичний марш. І саме під час цього маршу ми хочемо передати зібрані підписи саме нашій цільовій аудиторії – це політичним партіям. Розвиток сонячної та вітрової енергетики – не лише можливість протидіяти зміні клімату, а й перспективи для розвитку економіки у нашій області. Виробництво чистої енергії може принести ще й непоганий дохід. Тетяна Москальчук, Ігор Павлюк. Головні новини Хмельниччини.